Похмуру дощову погоду легко розфарбувати у яскраві кольори за допомогою парасольки. Та як обрати якісний аксесуар? Із таким питанням ми звернулись до експертів. Перше, купол парасольки має відштовхувати вологу, а не всотувати дощ. Є різне покриття, є просто ткань з пропіткою, непромокаєма, є атласне покриття, є дуже тоненька ткань, вона дуже просвічується, є плотне плетіння, є двойне плетіння. Найшвидше висихають парасольки із поліестеру. Аби аксесуар довше прослужив, необхідно правильно за ним доглядати. Зонт треба вдома не повністю відкривати, а просто залишити його в можливості, щоб він просто була можливість, щоб він збіжав вода. Ну, открывать его не надо, потому что он будет растягиваться, ткань. Дальше, для того, чтобы он красиво выглядел, его правильно надо слаживать. Обов'язково звертайте увагу на спиці. Їх виготовляють із алюмінію, сталі та скловолокна. Алюміній – найменш витривалий матеріал. Також сучасні парасольки роблять із функцією антивітер. Двойна ніть, двойне покриття не промокає. При вітрі вони вигибаються отак, ви піднімаєте вверх, вони просто становляться на місце. Спиць має бути як мінімум 8, і всі пришиті до купола. Стосовно зовнішнього вигляду, то наразі кольорова гама вражає своїм діапазоном. Користуються попитом парасольки із малюнком всередині. Це дуже актуально і дуже стильно. Тож, тут двойна ткань, двойне плетіння ніті. Він виходить вверх однотонний, а внутрі йде цвітний. Очень красиво, очень стильно, спицы толстые, защита для спиц идет тоже тройная. У крамницях міста вартість парасольок стартує від 400-500 гривень в залежності від виробника. Більш дешеві варіанти можна знайти на ринках Кременчука. На центральному ринку ми знайшли парасольку, яка відкривається у інший бік. Коштує вона тут 200 гривень. Зазначається, що таким парасолям не страшний вітер та вони краще сохнуть. Загалом на ринку ціни на парасольки починаються від 100 гривень. За таку вартість можна придбати екземпляр, що поміститься навіть у найменшу жіночу сумочку. Для багатьох зручність – головний аргумент під час вибору парасольки. За механізмом парасольки розділяють на механічні, автоматичні, напівавтоматичні та парасолі тростини. Останній варіант завжди привертає до себе увагу, а маленьку парасольку легко сховати у сумку. А чому надають перевагу кременчужани, зараз дізнаємось. Я люблю зонт-автомат маленький, тому що удобно влазити в сумку. Трость була, але поламався, неудобно. Трость у мене велика, фіолетова, любимий самий цвіт. От коли дощ, я його беру з собою, у мене отличне настроєння. Я за трость. Мне кажется, он более стильный. Зонтик-трость, потому что это стильно, несмотря на то, что неудобно. Чтобы в сумку вмещался. На думку експертів, найбільш витривалий механізм – напівавтомат. Обирайте парасольки собі до смаку та насолоджуйтесь барвами осені. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.